та ситуація, яка сьогодні розвивається, зокрема і з повітряними тривогами, вона була нами прогнозована і очевидна, оскільки з минулої масованої ракетної атаки станом на вчора ввечері відбулось 14 днів. Це, як правило, той період, у який потрібний ворогу для відновлення сил після попередньої масованої ракетної атаки. Трошки затягнули час, оскільки море штормило і дуже потужні шторми, навіть не типові для такої пори року, спровоковані тектонічними процесами, зокрема. Відтермінували таку атаку, оскільки ми передбачали, що вона буде за 12 днів. Зараз ми побачили, що як тільки став шухати шторм, ворог вивів на чергування ракетоносій надводний, і це вже було як одна з ознак того, що готується черговий ракетний удар. Також ми спостерігали за активністю ворожої авіації, як стратегічної, так і тактичної, і розуміли, що буде випробовування знов-таки і системи протиповітряної оборони, і пошук об'єктів критичної інфраструктури для ураження. Так і відбулось. Вночі ворог атакував спочатку випробувальною хвилею шахедів, які визначали наявність і готовність спрацювати протиповітряної оборони, зокрема. А трохи пізніше, вже при світлі денному, була відтворена знов масована ракетна атака. Цього разу ворог використав понад 70 ракет, 61 з яких було збито силами протиповітряної оборони і інших підрозділів. Зокрема, в нашій зоні відповідальності через південні регіони, за які ми відповідаємо, пропрямувало 43 ракети, з яких 5 калібрів, решта – це ракети повітряного базування типу Х-555, Х-101. Збито в нашій зоні відповідальності 24 ракети. Решта пропрямували далі по призначенню своєму, але ми фіксували той факт, що ворог намагається змішувати ракети морського базування і повітряного. Якщо калібри – це ракети високоточні, то ракети типу Х-101, Х-555 менш точні в своєму влучанні, але вони можуть розсереджувати за сили протиповітряної оборони. Над Одещиною було збито 13 ракет, 2 ракети збито над Миколаївщиною. Єсть! В тому числі в збитті брали участь і маневрені вогневі групи. Це не тільки стаціонарні установки протиповітряної оборони, а і таке ноу-хау цієї війни, коли використовуються спеціалізовані підрозділи для захисту об'єктів критичної інфраструктури в тому числі. І решта ракет була збита над Кіровоградщиною, Вінниччиною. Характерною ознакою останнім часом стає те, що ворог не відчуває навіть кордонів держави, з якою воює. І, зокрема, це стосується і нашого регіону, в тому числі, оскільки кордон з Молдовою останнім часом часто порушується такими ракетами. Цього разу дві ракети типу «Калібр» було зафіксовано на вихід за межі території України. Зокрема, і офіційні джерела молдовської сторони підтвердили цей факт. Будувати якісь прогнози справа невдячна, але все ж таки ми розуміємо, знов-таки повертаючись до аналітики, що вірогідніше за все ворогу буде потрібно ще 2 тижні, від 10 днів до 14, для підготовки до нового ракетного удару. Якщо поглянути на календар, можна зробити висновок, що це якраз буде 24 лютого. Тому тяжіння до сакральних дат і така насичена інформаційна кампанія щодо того, що вони готуються до потужних дій якихось в з нагоди річниці, так скажемо, повномасштабного вторгнення, може бути не просто інформаційно-психологічною спецоперацією, а може бути дійсно нагнітанням ситуації для того, щоб
змусити Україну піти на якісь поступки або ті самі перемовини, про які Росія все частіше говорить. Наразі ми об'єктивно можемо говорити, що розслаблятися зарано і навіть просто відчувати більш-менш спокійно себе протягом цих 2 тижнів, на жаль, я не можу нікому порекомендувати, тому що ворог може застосовувати і поодинокі ракетні удари, а вони теж можуть бути дуже суттєвими. Крім того, використання ракет різного типу, а зокрема і таких, як повітряного базування, ворог може здійснювати час від часу і в купі з шахедами, в тому числі, оскільки є інформація про те, що вони поновили свої запаси. Тому розслаблятися зарано, пам'ятаємо, що сигнали повітряної тривоги – це не жарти, це дуже суттєво, серйозно, і це попередження про небезпеку і збереження життя. Наразі корабельне угруповання ворога побоюється нашої зброї і саме тому тримається максимально віддалено від берегу, який контролюється силами оборони України. Вони витримують приблизно 100 морських миль, це від 150 до 200 кілометрів, там, де не можуть бути сьогодні уражені нашою зброєю. Ну, хай вони так вважають. Поки що це так, але з цієї відстані, з цього району, вони можуть завдавати ударів своїми калібрами, зокрема, оскільки тактико-технічні характеристики цих ракет дозволяють застосовувати їх на відстані аж 2000 і більше кілометрів. Саме тому вони тримаються подалі, але можуть тероризувати ще нас. Але сили оборони працюють над тим, щоб така їх захищеність стала все менш надійною.